Доброго ранку, 8.30 на каналі «Поділля Центр», випуск новин в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні з 10 до 16 години на 5 вулицях міста Хмельницького не буде електропостачання. Про це повідомляє начальник контакт-центру Хмельницького обленерго Іван Лапчастий. За його словами, світла не буде у зв'язку з проведенням планових технічних робіт на вулицях Зоряні, Місячній, Різдвяні та провулках Зоряний і Місячний. Сьогодні вночі у Хмельницькому на вулиці Гагаріна, 35, зіткнулися два автомобілі – «Шевролет» та «Форд». Прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк повідомив, у цій дорожньо-транспортній пригоді ніхто не травмувався. На водія «Форда» поліцейські склали протокол за статтею 124. За ніч в обласному центрі службу 102 викликали 52 рази. Патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 43 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося шестеро дітей. Два хлопчики та чотири дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 500 грамів, найменша – кілограм 870 грамів. 2 мільйони гривень на реконструкцію адміністрації продовольчого ринку взяла в кредит. Ці кошти витратять на заміну старих яток. Про це повідомляє директор ринку Наталія Ямборко. За її словами, перша секція побудована та здана в експлуатацію. Зараз будують другу. Всього змінили 20 кіосків із 60 запланованих. Нові кіоски, вони сучасніші. Вони будуть всі під рулетами, підлога лита, простінки будуть, вищі стелі. Між кіосками буде накриття, де буде свіже повітря. І людям не прийдеться накривати цими тентами, клейонками чи зонтиками свій товар, щоб зберегтися від товару, ну, від дощу. До початку весни у всіх квартирах багатоповерхівок області встановлять індивідуальні лічильники обліку природного газу. Про це повідомив головний інженер ПАТ «Хмельницькгаз» Сергій Смолінський. За його словами, залишилося встановити лічильники у трьох містах Хмельниччини. 50 газових індивідуальних лічильників з початку року встановили у помешканнях жителів Хмельниччини. Всього мають до початку весни встановити 1044 прилади обліку газу, каже головний інженер ПАТ «Хмельницькгаз» Сергій Смолінський. Згідно закону про забезпечення комерційного обліку, згідно старого закону, без змін, ми до 2018 року повинні були встановити 100%. Є внесені зміни до закону, відтерміновано до 2021 року. Станом на сьогоднішній день забезпечення індивідуальними лічильниками в області десь відсотків на 98,6%. Залишилося нам встановити 1044 лічильника по Хмельницькій області. За словами Сергія Смолінського, необладнаними індивідуальними лічильниками обліку газу залишаються багатоповерхівки Хмельницького, Кам'янця-Подільського та Старокостянтинова. На жаль, має місце відмова мешканців по різних причин, мешканців нашої області з різних причин. Це як мебель треба розбирати, щоб дати доступ для встановлення. Це субсидія, то що люди на нормі, їм краще користуватися субсидією. Це прописано 2 чоловіки, а проживають 5-6 чоловік. Тому затягується ця процедура, але думаю, що протягом 2019 року ми 100% забезпечимо Хмельницьку область індивідуальними лічильниками. Минулого року таких лічильників встановили близько 4000, каже Сергій Смолінський. Та майже 300 абонентів відмовилися від встановлення індивідуального лічильника. У 2019-му таких поки не було. Хмельничанка Віталіна Курманська каже, у її квартирі індивідуальний лічильник встановили минулого року. Я задоволена, що в мене є індивідуальний лічильник, тому що раніше покази з лічильника загального розділилися між всіма сусідами. І виходить так, що, наприклад, в одній квартирі живе 5 людей, в іншій – одна. І яка навіть рідко буває вдома. І виходить, що ділилися, сума ділилася однаково. А тепер в мене індивідуальний лічильник, я плачу тільки за газ, той, який я використала. Споживачам блакитного палива, які встановлювали такі лічильники за власні кошти, будуть повертати витрачені фінанси. Зараз, розповідає головний інженер ПАТ «Хмельницькгазу» Сергій Смолінський, такі споживачі пишуть відповідні заяви до газопостачальної компанії та додає, поки механізм відшкодування розробляють у Кабміні. Вікторія Бондар, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля Центр». Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок. Ми на цьому з вами прощаємося до 13.30.